Просили батько, просили мати. В Запорізькій школі номер 42 школярі та педагоги із задоволенням підтримують національні традиції яскравими спектаклями. Я буду вибирати собі дівчину, візьму гарну, як квіточка, а червону, як калина в лузі, а тиху, як тихе літо. Молодики біля очерету ведуть розмову про дівчат, яких будуть собі обирати за допомогою сватів. Просили батько, просили мати, саме такими словами майбутня наречена у супроводі двох дружок у національному одязі споконвіку запрошувала гостей на своє свято. Цьогорічна вистава – це продовження вечорниць, які школяри та педагоги ставили торік. Класичні твори українських письменників доповнив авторський сценарій, який створила вчителька профільних предметів. Вони самі вживалися в ці ролі, вони не тільки читали книжку, перечитували, але вони передивлялися фільми, але дуже багато вони привнесли свого характеру, свої, по-своєму показати ці образи. До своїх ролей учні підходили відповідально. Я граю роль Стецька, це жених, дуже харизматична роль, вживалася недовго, ну, по житті такий веселий. Моя роль свата, я... Один із сватів. Це дуже цікава роль. Мені дуже цікаво грати у цій сцені. Школярі охоче беруть участь у театральних заходах, які підтримують національні традиції. Ми показуємо людям, що ми любимо свою країну. І цим вони захоплюються і теж починають якось підтримувати традиції. Це дуже цікаво. Ми як захоплюємося цими всіми традиціями. Нам це як, по-перше, ми одне з одним більш спілкуємося і вживаємося в ці ролі. Це дуже цікаво. Наприкінці дійства молодики обирають собі наречених. Все це супроводжується веселими гуляннями та співами. Ми виконували пісню «Ой, дівчино, шумить гай», і ця пісня, як би, вона означає цей праздник вечірниці. Її виконують на цих мероприятиях. В рамках культури це багато значить, тому що пісня може передати весь смисл взагалі життя. Батьки із захопленням споглядали, як діти на сцені демонструють свої таланти. Це здорово, да. Прямо хочеться розмовляти правильно українською мовою, пам'ятати свою історію рідного краю. Історію. Наступного року обіцяють у 42-й школі знову порадують оригінальною та видовищною виставою.